Шокуючі події не покидають Європу. Одразу за Словенією біда спіткала Норвегію. Повені, суви та пошкоджена інфраструктура цілих міст. Люди змушені рятуватись. Багато хто змушений евакуюватись, покинувши свої будинки. По Норвегії евакуювали цілі міста після того, як безперервний дощ спричинив масову повінь, а прем'єр-міністр країни попередив жителів, що повінь не закінчиться за жодних обставин. Потоки води хлинули через кілька міст по всій Норвегії, а суви сходили каскадом зі схилів гір після повені, яка затопила Норвегію. Мешканці були змушені евакуюватись, і ситуація може погіршитись, перш ніж покращитись. Повідомляється про значні повені в норвезьких містах Нес, Багн і Валер, розташованих на північ від столиці країни Осло. Вологий місяць був передвісником повеней, коли місячна кількість опадів перевищила 300% середнього історичного значення в Осло та його околицях. Вологість зберігалася протягом першої половини місяця, дощі йшли протягом перших 10 днів. Думаю, не всі розуміють, про яку кількість води йде мова, написав місцевий житель. Den her, kanskje? Hvis vi kan intervjue deg litt herfra, da. Du står med alle de påsene. На місцевих фотографіях руйнування видно кілька будинків, нагромоджених уздовж берегів річки після того, як паводкові води змили споруди вниз за течією. Частково прорвало дамбу на Глав, найбільшій річці округу на півдні Норвегії. На гідроелектростанції стався частковий обвал зі сплеском води, який спровокував суви та значні підтоплення вниз за течією. Понад 1000 людей були евакуйовані нижче за течією незадовго до провалу дамби. Щонайменше одна людина загинула після того, як жінка впала в бурхливий потік. Місцева влада попереджає, що умови можуть погіршитись до того, як паводкові води почнуть спадати. Це аж ніяк не закінчиться, сказав прем'єр-міністр Норвегії. Це може бути найвищий рівень води за останні 50 років або більше. Синоптики кажуть, що протягом наступного тижня будуть деякі перерви в дощах, але не буде тривалої посухи в короткостроковій перспективі. Очікується, що рівень води в Мійос підніметься майже на 1 метр. Це трохи нижче базового рівня повені, який ми мали з 1995 року, але далі вздовж Єрена та в нижній частині течії Гломми рівень повені може бути на тому ж рівні, що й у 1995 році, сказав норвезький чиновник з водопостачання та енергетики. Ja, det gjør det. Og dette er ikke versteplassen. Og vi ser toppen på Повінь 1995 року була найгіршою в регіоні з 1789 року. Вода в Ейєрені може піднятись до 2 метрів, що робить цю ситуацію найбільш критичною. Проте пік очікується не раніше кінця тижня. Рівень у верхній частині водотоків почав падати, але вода з верхньої частини стікає до нижньої частини водотоків. Тож, ми очікуємо, що повінь значно збільшиться найближчими днями, сказав представник. Ikke kjør over brua nå da, folket. Nei, gir dere. Dere har ikke lurt å kjøre over brua nå. Nei, flink ut. Рівень води в Драммен-Свагдраге, третьому за величиною водотоку Норвегії, продовжить зростати. Однак там прогнози не такі погані, як побоювались спочатку. Очікується підвищення рівня озер Тіріфьорден, Спірелен і Рандсфьорден. Муніципалітет з надзвичайних ситуацій Драмена вважає, що заходів, які зараз діють у цьому районі, достатньо. Зараз багато чого відбувається в річці, дотримуватися певної дистанції, захищати свої цінності та стежити, щоб нічого іншого не потрапило в річку. Зараз найважливіше, зазначили у муніципалітеті.
У Хенефоссі через повінь евакуювали майже 2000 людей. Повінь там досягне піку, а рівень води також залишатиметься високим протягом цілих вихідних. У Хенефосі також побоюються, що ерозія, викликана повенями, може спровокувати зцуви. Муніципалітет Рінгеріке, місцева влада Хенефоса, заявила, що постійно оцінює ситуацію та має готелі в режимі очікування, на випадок, якщо буде потрібно евакуювати більше людей. Очікується, що евакуйовані в Хенефосі не зможуть повернутися додому протягом кількох днів. У Інланденд діє червоний рівень ризику повені для багатьох міст. Екстремальні погодні умови та повені пошкодили таку інфраструктуру, як дороги, електро та водопровідні мережі, а в кількох місцях залишається ризик сувів. Тих, хто має каюти в цих районах, попросили відкласти поїздки до своїх об'єктів. Залізничні лінії та головні дороги на півдні Норвегії залишаються перерваними. Паводкові води та сміттєві потоки можуть зробити деякі мости, залізничні мережі чи дороги непроїзними, що вплине на наземний рух у постраждалих районах та навколо них. Заливання на дорожніх покриттях може спричинити небезпечні умови водіння на регіональних автошляхах. Влада може тимчасово закрити деякі низинні маршрути, які затоплює паводок. Сувора погода також може спричинити затримки та скасування рейсів в аеропортах регіону. Повінь може заблокувати регіональні залізничні лінії, можлива затримка та скасування вантажних і пасажирських поїздів у регіонах із сильними дощами та можливими затопленнями колій. Локальні збої в бізнесі можуть виникнути в низинних районах. Деякі підприємства можуть не працювати на повну потужність через ушкодження об'єктів, нанесені повенями, можливу евакуацію та неможливість деяких працівників дістатися до робочих місць.